Карт. Музичні перерви. Таке нововведення очікує школу містечка Гусум неподалік Копенгагена. Аби довести, що музика спонукає дітей до навчання, там провели незвичний експеримент. Є привід вважати, що коли тобі вдається розуміти музику, тобі добре даватимуться й інші речі. В експерименті взяли участь 30 тисяч учнів. Діти слухали музику і водночас виконували логічні завдання на запам'ятовування і концентрацію. Наприклад, намагалися відтворити послідовність чисел. Мені вдалося, я запам'ятала 8. Я починаю запам'ятовувати краще. Потім учителька програвала одну й ту саму мелодію, змінюючи тільки один тон. Експеримент показав, діти, які вже навчалися музиці, змогли вловити відмінність, тоді як інші – ні. Я співаю у хорі, грала на гітарі, але кинула. Я часто сиджу і слухаю музику. Вчителі переконані, це був успішний експеримент. Тож діти сподіваються, незабаром музики на уроках стане більше, а пісні лунатимуть і на перервах.